тихенько пішов військкомат, попросив повістку. Я прийшов до мами, кажу, мам, забирають. От, ми знали точно, що ми будемо заходити в Донецький аеропорт. От, у нас трьох чоловік тоді накрило мене по спині, осколки пішли. Я до війни працював райдержадміністрації, нас не забирали. Але я після Майдану тихенько пішов військкомат, попросив повістку. Я прийшов до мами, кажу, мам, забирають. Ну як так? Ну кажу, так. Вже пізніше вона б знала, що я сам попросився, там плакала довго. Ну, попав в Старичі, в учебку, потім по розподіленню попали ми в 93-ю бригаду. Мене як мисливця забрали в розвідзвод. Був я гранатометником, ну і готували як розвідників. Десь за місяць до відправки на схід сказали, що будуть збирати на основі тих хлопців, які вийшли з Іловайська, з сводну роту третю, які підуть, будуть суто заходити в Донецький аеропорт. Ну і ми попали в ту третю роту. От, ми знали точно, що ми будемо заходити в Донецький аеропорт. В кінці жовтня ми заїхали в Тоненьке, і 9 листопада ми поїхали, перший заїзд у нас був на Везу. От, ми зайшли нормально, нас не обстріляли, друга група заходила в старий термінал, ще був він наш тоді. От, хлопці з боєм прорвалися, третя група заходила на новий термінал, вони з першого разу не пройшли, їх дуже сильно обстріляли, вони повернулися. За другим разом вони зайшли, ну, теж без втрат, все нормально. От, на вежі пробули ми до 28 листопада, 19 днів. От, хоча нам казали, що через два тижні буде ротація, але нас якось, просто якось забули про нас. А хлопці на новому терміналі взагалі їх десь 3 грудня поміняли. Ну, там були вже перші втрати у нас тоді. От, тоді вже старий термінал рухнув, хлопці перейшли там. Двоє хлопців наших загинули. Ми вийшли, нас відпустили на 10 днів відпустку. Ми їздили додому, повернувся. І ну, ми заходили тоді по-бойовому. Ми заїжджали вночі з пісок з школи, ночували. З самого раненька, затемна, на БТРах заїжджали на вежу. Другий раз ми вже заїжджали, хлопці вже поїхали наші. Ми не їхали по-бойовому, це була така стидота просто. Коли заїжджаєш і на мосту починають тебе передивлятися всі речі, що є, що везеш. Дозволялося два рожка тільки з патронами непристібнутих, ніяких гранат, нічого не мали права з собою мати. Зайшли ми другий раз 30 грудня 2014 року, перед Новим роком якраз самим. От. До цього було там настільки спокійно, що я подзвонив до своїх побратимів, які вже були там, яких ми мали відняти в ротацію. Дзвонив там дід такий у нас, афганець з Олександрії сам, кулеметник. Кажу, дід, що з собою брати? Я ж не знаю, ну, бо так само, як ми заїжджали перший раз, там і плащ-палатки, і катілки, ну все підряд брали, саперні лопатки, те, що нам не пригодилося, воно там все лишилось. Дід каже, спокійно, ніхто не стріляє, каже, так скучно, що взагалі. Але бери гумові чоботи. Тобто. Каже, по щиколотки води. Тоді якраз відлига було, все розставало. І ми приїхали, зразу після того влупили морози, нам вже гумові чоботи не потрібні були, вже треба були валянки якісь. І з 1 січня вже почалося, ще так до Різдва трошки постріляли. 1 січня там в нас була, зразу ми тільки заїхали, там з моста почали по першому посту кошмарить. Був у нас 200-й один, ну правда, потім воно втихло. І потім, після Різдва, почалися кошмари. Там світла ніякого не було. Мороз до мінус 32 доходив, ми спали на бетоні, я вчора з хлопцями розмовляв. Ніхто не кашлянув, ніхто не простудився. Ну, це диво, просто диво. Ну і 8 січня в нас було, ну як ми так з хлопцями контактували. Вася Шумік, він
виявилося, що він мій земляк з Волинської області так само. Він щось біля нас просто прижився, він постійно біля нас. Ми харчувалися, ми спілкувалися разом. Ну так от те все, так як познайомилися, ну хто звідки там туди-сюди, і Вася сидить. Ви, мабуть, не знаєте, каже, я з Волині. Кажу, а звідки? З Камінь-Каширського району. Кажу, а я з Маневич. І такі, земляки, це просто не передати. І він постійно біля нас був так гарно, хлопці там підходили з 80-ї бригади, там Ігор Зінич, покійний медик наш, спілкувалися. А на Новий рік ми вмудрилися привезти дві пляшки шампанського з собою. То лишили одну в нас, а одну хлопцям віддали 80-й бригаді. Ну, самі собі подумайте, що таке пляшка шампанського на чоловік 30, це фактично немає нічого. Нове Різдво. Рідна Різдво, я пам'ятаю, як підійшов капелан, нас вітав і кожному давав шоколадку з такою, як карточка, і там от цей самий псалом був написаний на цій карточці, кожному вручав. Волонтери тоді якраз 6 січня заїхали хлопці, волонтери передали нам олів'є відро. Замерзше, заморожене. Ми його ножами просто відколупували і кидали. Мандарини замерзше, все. Вода була замерзша. Ставили на буржуйку 5-літрові ці каністри. Просто-напросто, щоб встигало розігрітися, та розігрівалося. Ні, там лід просто довбали. Ну, так якось було. Консерви, все, ну, все замерзше. Зрозумієте, що мінус 30, навіть більше було морозу, там нереально було, щоб воно нормально розігріти. Восьмого січня почався бій. Ми були на посту на Каліці з Вітальком Борисполем. Хлопці на Ромео стояли 80. От. І коли почався бій, до нас прилетів спочатку РПГ в колону вдарила між нашим і їхнім постом. Потім прилетіла граната з поствольника в нас, по в нас мішків такі було на стил. Ну і ми почали, прилетів вог, бахнув, мені каску збило з голови. От. І ми почали відстрілюватися з Віталіком, і ми чуємо вибух за колоною. Ігор Римар піднявся дати відповідь, він кілька разів вистрілив, і прилетіла з РПГ граната, йому попало, відірвало ліву руку, вирвало щелепу і вирвало гортань. Хлопці пооглушило, вони фактично не могли нічого. В нас рацію розбило, ми не могли навіть зв'язатися, щоб підмогу викликати. Віталік Борисполь забіг, взяв цього Ігоря, він такий плотний хлопчина був, він його засунув за колону і сам побіг за підмогою, бо по рації не можна було не зв'язатися нічого. Я лишився один фактично відстрілювати, хлопці з четвертого трошки там підтримували. От, я вже бачу, в мене патрони кінчаються, магазини закінчуються і чую ззаді тільки хлопок з подствольника. От, і чую, стрілкотня почалася. Я оглядаюся, дивлюся, Веселий стоїть. Катана Іван, той самий італянець, ну я не знаю, десь 5 чи 6 чоловік, і вони на повний ріст встали і просто відбили ту атаку. Ну, такі, я просто-напросто вже майже був попрощався з життям, тому що не знав, що буде далі. А тут така підтримка. Ну. Перед цим ще сепари дозволяли заїжджати нашим швидким, але їхала швидка з медиком, повністю всі двері відчинені, от, щоб забрати поранених. А це тоді вже після Різдва вони вже не дозволяли заїжджати, щоб забирати 300-х. От, час від часу вони просили перемир'я, щоб позбирати своїх 200-х, там 300-х на цей. От, але вони тільки це закінчували, зразу перемир'я закінчувалося. Десятого січня мене поранило, прилетіла з РПГ граната в те місце, де я мав ще спати. Зробило таку дірку, там, де моя голова лежала, ще 10 хвилин мав спати. От, у нас трьох чоловік тоді накрило мене по спині, осколки пішли під броніком, бо вже збиралися на пост Вітальки Борисполя. Руку перебило, ключицю перебило, Юра Юрченко відірвало два пальці на руці. І нас забрали вже туди до медиків, Ігор там нас обколов, все.
готували на цей на відправку. То приїхала 13-го числа, приїхала МТЛБ Металига. От нас погрузили, і ще один, потім ще один був важко поранений в голову боєць 80-ки. Його так само погрузили. От відправили. По дорозі нас почали обстрілювати. Я один фактично був такий, що міг відстрілюватись, там бодічка така маленька була. А потім мене як підкинуло, Віталька ззаді в мене сидів. Я впав на нього в бронежилеті, я тільки почув, ой, все. Ми приїхали в Водяне вже до медиків, відкрили Мотолигу, Віталька лежить непритомний. А я на нього впав на цю перебиту руку, і він просто вирубився. А потім він казав, ти знаєш, я тобі дякую, такої анестезії, що, каже, мені ніхто в житті не робив. І завдяки цій анестезії я не бачив, як ми того кошмара, як ми виїхали. Ну, а потім вже в госпіталі та все. Просто кажу, що з хлопцями там, от мене питають всі, чого ти туди пішов? Ну я не знаю, хтось мав іти, тому що силою туди ніколи ніхто не пхав. Навіть хлопці, які приїхали, були такі, що ми приїхали вже в тоненькі, які в нашій роті були, ну просто вони сказали, я боюсь, я не поїду. Ну там такі не потрібні були. Після госпіталя РЛС «Зеніт» 14 червня 15-го року. Знов прилетіла міна, знов нас 9 чоловік тоді накрило. От, знов госпіталь, знову клигав. Опитне. В опитному побули. Там теж історій багато цікавих було. Ну, як кажуть, я що згадати, нема що розказати. От, після того звільнився, пішов знову на контракт 93-го. Луганська область. В 17-му році вже звільнився. Зараз, там, не знаю, з таким відношенням нашого командування, керівництва, не цікаво. Знаєте, в мене був момент от після аеропорту, коли Сашку Бороду знайшли під завалами, ми поїхали на опізнання. Там його фактично не було можливо опізнати. Опізнали в нього на лівій руці, ще до війни був травмований мізинець. По цьому ми опізнали його. І коли ми приїхали на похорон, нас шестеро тоді попало, одна дівчинка підійшла до мене і задала питання. Ви були з Сашкою там? Кажу, так. А чому ви, каже, живий, а Сашка мертвий? Ну, я не знав, як пояснити, що, як їй пояснити те, що мене вивезли так само 300-м пораненим. Якби мене не був поранений, можливо, і я залишився там так само. Це завдяки тому, що я не хотів їхати, тому що я був поранений, ну легко поранений. Я міг стріляти, все, я не хотів. Я казав хлопцям, кажу, лишусь. Псих сказав, ні, 300-х тут не те. І відправили, ну так сталося. Женька Поляк, кум мій, я після його смерті дочку в нього хрестив, Миколаєві. 22 роки, що тому було. 79-й бригаді він раніше служив срочку. До нас попав, він був на АГС. Але як він казав, каже, кумчик, я не убиваю мене. Він приходив до нас на «Зеніті», він був, стояв на шахті Бутовці, де він загинув. Він каже, ти де? Кажу, на «Зеніті», я зараз прийду. Він приходить, тільняшка, шорти, автомат, без броніка, без нічого. Кажу, кум, ти що? Там снайпера прострілюють, кум, ти ж знаєш, я не вбиваю. Через два тижні не став. Дай ви таке. Наші території мають бути всі звільнені. Тільки так, тому що полягло дуже багато синів, дочок. Я не думаю, що вони, їхня смерть була даремна. Тільки перемога і то. З умовою ніяких домовленостей, що там будуть якісь окремі республіки, Луганська, Донецька. Тільки воно все має бути в такому стані, як воно було.